вітер. 14-го року, я не знаю, багато хлопців, багато друзів, багато однокласників пішли на війну, на фронт. Тому я мала хоч щось зробити, хоч якось допомогти, хоч якось взяти участь у цій війні. Лише легким озброєнням, відсутністю координації і комунікацій, проте незламною силою українського духу добровольці зуміли здивувати увесь світ, давши гідну відсіч російському агресору.